Ігор Череп у залі суду поводиться спокійно та врівноважено, втім емоції добігають піку, коли прокурор зачитує обвинувальний акт та доходить до найстрашнішого моменту. Виїхав за межі проїзної частини та скоїв наїзд на пішохода малолітню Коваль Софію Олександрівну 1 січня 2011 року народження, яка знаходилась поза межами проїзної частини, внаслідок чого Коваль отримала тілесні ушкодження, від яких загинула на місці. На цих словах призвідник ДТП так стискає скроні, що аж пальці біліють. Прокурор продовжує, згідно з висновком досудової експертизи, причиною смерті дівчинки виявилася несумісна з життям сукупна травма тіла. Також обвинувачення запевняє, Ігор Череп знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Останній провину визнає. Справився з керуванням, за співбордюр мене викинули. А за якою швидкістю вирухалися? Кілометрів 10-15. І дитина там була? Не бачу. Ну, потім знайшлась там людина? Знайшлась. Ну, то кивок, то так. Да. Тобто ви не оспорюєте, що дитина загинула внаслідок ваших дій? Ні. Перше засідання, по суті, відбулося у Червонозаводському суді. Сама трагедія сталася 17 липня. Тоді на стоянці супермаркету АТБ по вулиці Драгомирівській мікроавтобус «Мерседес» буквально зніс 7-річну дівчинку, яка там гралася, і зупинився, тільки врізавшись у стіну супермаркету, розповіли у прокуратурі. Та додали, що, виходячи з обставин справи, суд може застосувати скорочену процедуру. Оскільки обвинувачений повністю визнав свою вину, не заперечує проти жодного пункту обвинуваченого акту, йому було судом запропоновано розглядати кримінальне провадження у скороченому режимі, на що він погодився. Ігору Черепу інкримінується частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Її санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 8 років. Позиція однозначна прокуратури. Загинула дитина, 7-річна дівчинка. Є обтяжуючі обставини, це скоєння ДТП у стані алкогольного сп'яніння. Ну, здебільшого ми не озвучуємо саме скільки років ми будемо вимагати до дебатів, бо це може бути розцінене як тиск на суд. Але, скоріш за все, ми будемо вимагати максимум. На цьому судовому засіданні було зачитано обвинувальний акт, допитано обвинуваченого та надано суду докази на дослідження. А на наступному, який відбудеться 14 вересня, суд одразу перейде до дебатів та видалиться до нарадчої кімнати для винесення вироку. Світлана Єченіна, Олександр Воробйов, агентство телевідіння «Новості».